нас перший фронт – це Збройні Сили України, які дійсно бережуть нашу землю, дійсно які воюють за наш мир, за наш спокій, за нашу обов'язкову, я думаю, найскорішу перемогу. А другий фронт у нас – люди, які здійснюють волонтерську діяльність, які допомагають Збройним Силам України, не тільки Збройним Силам України, територіальній обороні, добровольчим формуванням. Тому дозвольте, є подяка від командира військової частини підполковника Лебедєва, колектив офіцерів, сержантів та солдатів військової частини. Від щирого серця висловлює вам вдячність за вашу допомогу, яку ви надаєте. Ваша безкорисна праця, яку ви робите задля підтримки Збройних сил України, сприятиме захисту від територіальної цілісності та недоторканності нашої батьківщини. Завдяки допомозі таких ініціативних та відданих Україні громадян, як ви, допомога бійцям є в дійсності ефективною та сприяє досягненню нашої спільної мети. Щиро бажаємо вам та вашому колективу добра, злагоди, міцного здоров'я і родинного благополуччя, оптимізму та сил у вашій співпраці. Підполковник Лебедєв, подякую, відзначує, що вдвічі приємніше нашого депутата міської ради Федоренко Марину Олександрівну. Дозвольте мені. Дякую за працю. Дійсно відповідальний депутат, відповідальний вже волонтер. З самого першого дня війни вона поруч з нами, поруч допомагає не тільки цій військовій частині. Тому так тримати. Дякую. Дякую. У нас в перші дні війни на стражі і на захисті нашої столиці, нашого міста Києва здійснювали охорону, Державна служба охорони взагалі держави. Да? І наші волонтери від міста Сміли, я знаю, що надавали непосильну допомогу, зокрема, Державній службі охорони. Тому Державна служба охорони висловлює подяки командування та весь особовий склад військової частини, висловлює щиру вдячність за ваш щедрий благодійний внесок. Завдяки допомозі таких ініціативних та відданих синів України, як ви, допомога бійцям в дійсності є ефективною та сприяє досягненню нашої спільної мети. Ваша допомога підвищує бойовий дух і військовослужбовці відчувають себе потрібними українському народові. Щиро бажаємо вам добра, злагоди, міцного здоров'я, оптимізму та сил у вашій співпраці. Командир військової частини, підполковник Владислав Косенко, подякую, нагороджує нашого волонтера, нашого смілянина, небайдужого Кисленка Петра Михайловича. Тому перша подяка – це від Збройних сил України. Я хотів би і від себе щиро подякувати Петру Михайловичу, тому що він також з перших днів війни допомагає і Збройним силам України, підставив плече і нам, і нашій територіальній обороні, і добровольцям нашим, непосильною допомогою не тільки там в продуктах харчування, організацією інших видів, скажімо так, побутових послуг, зокрема в місті. Тому щиро вам подяка від військової частини і від управління державної охорони. З повагою начальник управління державної охорони генерал-майор Сергій Рудь також відзначає Петра Михайловича такою прекрасною нагородою. Петро Михайлович. Такою ж подякою від командира військової частини підполковника Владислава Косенка нагородити фізичну особу-підприємця Натальченка Романа Андрійовича. Роман також з першого дня наш волонтер, який займається гуманітарною допомогою, збором гуманітарної допомоги в мікрорайоні Машбут, який непосильно надавав допомогу і цій військовій частині. І такою ж прекрасною нагородою дозвольте нагородити Романа Андрійовича Натальченка, управління державної охорони, начальник управління державної охорони, генерал-майор Сергій Рудь також нагороджує Романа. Щиро дякуємо вам за вашу працю. І я думаю, все заради перемоги.